А що ж американці? Чи чекати на снаряди та іншу збройну допомогу від США? Там нині момент вибору. Тривожні події на Близькому Сході змусили американських конгресменів прискорити розгляд допомоги партнерам. От тільки вибір був між великим пакетом Байдена, в якому гроші і для Ізраїлю, і для Тайваню, і для України, і умовним пакетом від республіканців, коли виділити кошти кожній країні хочуть окремо. А це знову все ускладнило би, і в Конгресі буквально кілька годин тому запропонували несподіване рішення. Яке саме останні заяви та прогнози зібрав наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко? Дмитре, я тебе вітаю. Отже, яка ситуація зараз? Саш, ну, попри пізню годину тут, у Вашингтоні, і ранкову годину у Києві, маю для вас свіжі новини, тому що у будівлі Конгресу і досі горять вікна. До пізньої ночі засиділися республіканці, і якраз всі ці питання намагалися обговорити і знайти спільну мову. Те, що зрозуміло вже зараз, що питання виходить на фінішну пряму, Конгрес зараз бере передбачені регламентом 72 години, і після цього буде готовий винести питання допомоги партнерам на розгляд. Тобто, скоріш за все, це буде, ну, відрахуємо 72 години всередині цього тижня. Але знаєте, новина начебто і хороша, але диявол, як кажуть, криється в деталях. Про ці деталі вам і розповім. Ну, по-перше, було дуже довго враження, що конгресмени могли би тягнути, сперечатися, шукати спільну мову, але останні події, атака Ірану на Ізраїль, все максимально прискорила. Лідер республіканців у Палаті представників Стів Скаліс позвонив Нетаньяху, повідомив, він обіцяє, найближчими днями у Конгресі мають прийняти просто низку резолюцій із підтримкою Ізраїлю, із засудженням Ірану. Ну і найкращою підтримкою були би не просто слова, були би гроші. І тут опинилися конгресмени на роздоріжжі. Що робити? Тобто проголосувати за великий комплексний пакет Байдена, в якому гроші не тільки для Ізраїлю, але й для Тайваня і для України, або ухвалити окремий законопроект тільки про Ізраїль, тільки про гроші для Тель-Авіву. Але, ну, якщо б це сталося, а яка тоді гарантія, що взагалі дійдуть руки до української частини, українського пакету? Визначитися конгресмени мають терміново. Вчергове заявив про це Джо Байден, сказав про це цього разу під час зустрічі із прем'єр-міністром Чехії, який якраз відвідує Вашингтон. Ну, давайте послухаємо, що каже президент. Будь ласка, пряма мова. Конгрес повинен схвалити продовження фінансування і має зробити це просто зараз, адже Росія не зупиниться в Україні. Байден при цьому має на увазі лише свій великий пакет, і американська адміністрація дуже чітко говорить, що виступають категорично проти того, щоб цей пакет розривати і окремо направляти фінансування, наприклад, Ізраїлю і окремо Україні. Цю позицію дуже відверто озвучив один з основних спікерів американської адміністрації Джон Кірбі. Теж давайте послухаємо. У нас є два хороших друга – Ізраїль та Україна, які борються за свій суверенітет, але борються по-різному. І в обох випадках час тут проти нас. Їм потрібно діяти швидко і необхідно, щоб допомога була надана Цахалу та українським солдатам. Необхідно ухвалити двопартійний законопроект, який прийняв Сенат. Знову ж таки, розрахунок американської адміністрації, що якщо на голосування винесуть цей великий комплексний пакет Байдена, то голоси знайдуться. Зокрема, Білий Дім проводив неформальні переговори з конгресменами, проводив підрахунки. Саме тому у них така думка або навіть така впевненість. А якщо розірвати пакет, то у Білому домі кажуть, що це лише створило би додаткові ризики. Теж давайте послухаємо. Якщо буде прийнято окремий законопроект, це їм справді не допоможе. Ми його не підтримуємо. Натомість ми вважаємо, якщо спікер представить великий пакет на голосування, то він буде підтриманий переважною більшістю голосів. І ми хочемо бачити саме це. Ну і для того, щоб визначитися, як, власне, діяти, весь понеділок до пізнього вечора спікер Джонсон проводив якраз закриті консультації із колегами-республіканцями. І тут, насправді, дуже складний вибір. Адже, якщо, наприклад, поставити на голосування вирвати тільки ізраїльські питання, то зрозуміло, що потрібні і голоси демократів. Частина демократів, можливо, їх дала би, адже вони розуміють, що, ну, а як відреагують їхні виборці, які щиро підтримують Ізраїль. З іншого боку, проукраїнська частина
частина конгресменів, чудово розуміє, що зараз якраз величезна можливість, унікальна можливість наполягти, продавити, вибачте на слові, ну і ухвалити весь великий пакет для того, щоб проголосувати за підтримку не тільки Ізраїлю, але і України, і всім союзникам Америки одразу. А вибір одного лише Ізраїлю якраз міг би і загальмувати розгляд українського питання виділення коштів для України. Ну і от компроміс. У підсумку таки знайшли. Знайшли буквально кілька годин тому, але варіант досить суперечливий. Можу вам про нього розповісти. Спікер вирішив винести на голосування всі питання, які є в пакеті. Втім, проголосувати не за весь документ, а за кожну частину окремо. Тобто, окремо за Україну, окремо за Ізраїль, окремо за Тайвань, окремо навіть за використання заморожених російських коштів. Каже, та частина, та країна, яка набере достатню кількість голосів, ну, те питання і пройде. Питання суперечливе, втім, хоча б не Ізраїль на першому місці, а Україна колись там потім. Тому будемо слідкувати за тим, як відбувається голосування, ну і, скоріш за все, відрахуємо ці 72 години, ну а далі вже обговорення у залі. Колеги, Київ. Дмитре, але от поки Конгрес стягне, Україна сильно залежить від кредитів Міжнародного валютного фонду та інших світових фінансових структур. В Вашингтоні якраз стартує саміт МВФ та Світового банку. Є вже ясність, хто представлятиме Україну і які головні теми? Абсолютно, є ясність, тому що, по-перше, буде урядова українська делегація, можемо вже підтвердити, що її очолить прем'єр, що до неї входитимуть і міністр фінансів, і голова Українського національного банку. Це весняна зустріч Світового банку і МВФ, традиційна зустріч, яка у квітні збирає величезну кількість фінансистів з усього світу. Ну і окрім таких, знаєте, великих заходів, коли обговорюватиме тенденції в світовій економіці, кожна делегація, кожна країна, кожна держава якраз використовує ці перемовини, те, що називається, на полях, для того, щоб обговорити важливі для них питання. Ну і про допомогу Україні від МВФ, про допомогу від європейців якраз і говоритимуть. Буде ще окрема конференція із відновлення України. Ми будемо слідкувати, ну і в найближчих ефірах, всередині тижня, зможемо повідомити всі деталі. Колеги. Дякуємо, Дмитре, тобі за цю інформацію. Нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Онопченко.